Відкриття фестивалю байкерів та мотолюбителів «Тернопіль Мотофест» відбудеться у п'ятницю 27 липня о 18 годині на території Дальнього пляжу. Окрім концертної програми, на усіх, хто завітає на свято, чекатимуть конкурси та розваги. А вже наступного дня, у суботу, фестиваль продовжиться. Зокрема, о 12 годині вулицями міста вирушить колона байкерів. В голові колони справді поїдуть маленькі 7-8-річні діти на своїх маленьких мотоциклах кросових, які вони приймають участь в змаганнях, в обладунках, тобто все як положено. Я думаю, що це буде красиве просто видовище. Колону байкерів впродовж параду супроводжуватимуть автомобілі ДАІ. Організатори звертаються до водіїв. Побачивши колону мотоциклів, обов'язково дайте їм дорогу. Максимально забезпечити безпеку. Також безперешкодний проїзд колони, який буде рухатися по вулицях Степана Бандери, вулиця Київська, Тарнавського і Коновальця, знову ж Степана Бандери. І буде закінчення проїзду колони буде закінчуватися на Театральному майдані. Значить, основне наше завдання – забезпечити безперешкодний проїзд. Ввечері у суботу шоу-програма продовжиться на Дальньому пляжі. Правда, доїхати автомобілем туди буде неможливо. Там чергуватимуть пости ДАІ. А для того, аби потрапити на свято, потрібно буде заплатити символічну суму, кажуть організатори – всього 10-15 гривень. А от дівчата, які прийдуть на Тернопіль Мотофест у вишиванках, на пляж потраплять безкоштовно. Культура байкерства у нас на Україні – це є вже сьогодні не дивина, це розповсюджене явище. Прекрасний був мотослід нещодавно в Кременці, який, напевно, хтось був із вас присутній. І те, що вони сповідують, що тіло возять на чотирьох колесах, а душу на двох, то, напевно, запало не тільки журналістам в серце, а й кожному із тих, хто був присутній. Це мало того, що видовище, це спосіб життя. Також у рамках фестивалю на його учасників чекають різноманітні конкурси для батьків та дітей. Малюнки на асфальті, дитячі змагання на чотириколісних велосипедах, конкурси на кращу аерографію, звук, тюнінг, виступи мотокаскадерів та чимало іншого. Ці заходи відбуватимуться у суботу на Театральному майдані. Буде цікаво людям різного віку, переконані організатори, адже Тернопіль Мотофест – це свято сімейне.